чекаємо свої ночі з сином. Курю разом з сином. Часто з ним на перекури ходила. Він то теж любив справу, хоч та привичка така не дуже. Але якось легше робиться. Поговориш з ним, подумаєш. Я от приходжу до нього після роботи, іноді приношу смаколик, який він любив. Любив дуже кока-колу, іноді якийсь енергетик приношу, каву. Якщо зранку, то я можу собі каву взяти і йому взяти каву. Солодкі дуже любив. Трошки легше, що я йому в житті, звичайно, багато давала, а от може щось не додала. І приношу. Мені так, може, дійсно легше. Тут на кожній могилі перейтися можна побачити дитячі листи. І від жінок листи, і валентинки, і кожне все, що для когось є важливе. Це все, що залишилося в рідних. Це єдиний зв'язок зі своїми героями.